вечір. Доброго вечора. Бугунь на АТР. Це інформаційний вечір. В студії Оксана Денисова. Добрий вечір. І Осман Пашаєв. Сьогоднішня наша тема називається законопроект про заочне засудження. Це людською мовою, а не людською мовою, щодо удосконалення механізмів забезпечення завдань кримінального провадження. Це для того, аби українські суди, українська прокуратура могла розслідувати, а українські суди судити тих людей, які знаходяться в міжнародному розшуку. Цей закон стосується лише не всіх окремих епізодів. Тобі казали, що, здається, що це лише за державну зраду. Да? Ми зараз це уточнимо у гості, тому що Верховна Рада має на цьому тижні приймати цей закон в оновленій редакції. Або не приймати. Або не приймати. Якщо цей закон не буде прийнято в новій редакції, то разом з березнем завершиться термін його дії. І, як я розумію... Про це ми вже теж поставимо. І давай представляємо гостя, бо назва департаменту така заскладна для мене. Сергій Горбатюк. Сергій Горбатюк, керівник департаменту спецрозслідувань Генпрокуратури. У нас в гостях сьогодні. Добрий вечір. Сергію, наскільки я розумію, ви виступали критиком законопроекту в новій редакції. Скажіть, будь ласка, в чому полягає небезпека, тобто пов'язана з цим законом? Я виступав критиком тих змін, які вносились в закон про спеціальне або так зване заочне судочинство, які вносилися у травні 2016 року. Зокрема, після вступу його в дії, знову ж бачачи ряд порушень, які містяться, зокрема щодо вибіркового правосуддя, я направив листи до ряду вищих навчальних закладів до фахівців, тобто з приводу того, щоб почути не тільки, скажімо, свою на підтвердження чи на перевірку своїх думок, тобто з приводу недоліків цього закону. І отримав відповіді, які в більшості співпадали з тим баченням, яке було в мене. Зокрема, чому полягає вибірковість правосуддя, на вашу? В першу чергу це стосується саме тимчасовості дій цих змін. Тобто вони були прийняті 12 травня і строк їх дії до 15 квітня 2017 року. Тобто це вказує, що вони діють тимчасово і можуть застосовуватись тільки до тих осіб, які в цей період часу, упродовж 6 місяців, перебувають у розшуку, як одна з підстав для початку процедури заочного судочинства. Якщо термін спливає 15 квітня цього року і новий закон не буде ухвалений, то все, Янукович Тютюк, провадження розвалюється по тих людях, по яких вони були порушені в зв'язку з цим законом? Ні, слід зазначити, що 12 травня вносилися зміни, тому що сама основна, скажімо, процедура застосування спеціального судочинства, вона внесена в Кримінально-процесуальний кодекс ще у жовтні 2014 року. Але там підставою, однією з підстав для початку процедури заочного судочинства, крім переховування особи від судочинства, оголошення її в розшук, необхідно було, щоб особа перебувала в міжнародному розшуку. Дозвіл на міжнародний розшук надає Інтерпол. А зміни, які вносилися у 2016 році, вони, крім перебування в міжнародному розшуку, також додавали таку підставу, як перебування просто в державному розшуку упродовж 6 місяців. Це добре, так полегшилося завдання, щоб не обов'язково отримувати санкції Інтерполу для того, щоб потрапляти під дії цього закону. Давайте спочатку. Скільки людей потрапляли під цей закон, от коли 2014-го його ухвалили? От ми знаємо всі про Януковича, про кого ще йде мова по прізвищах? Я не готовий сказати, тому що я можу відповідати за наш департамент. Добре, ми спробуємо уточнити. Частину розслідувань по цих вищих посадовцях проводить Генпрокуратура, і це військова прокуратура. Це насамперед йдеться мова по справі Небесної Сотні, вбитих на Майдані, а іншу частину веде військова прокуратура. Тому саме, чому я про це розповідаю? А ще третю частину веде Головне слідче управління, а четверту частину веде управління з розслідування злочинів, вчинених злочинними організаціями. Тобто по вашій частині які прізвища проходять? У нас провадження є щодо протидії протестним акціям злочинів. У нас там повідомлено про підозру колишньому президенту Януковичу, прем'єр-міністру Азарову,
колишньому генеральному прокурору Пшонці, міністру внутрішніх справ Захарченко, його заступникам Ратушняк, лікар, ну, єдине, що лікар на місці, і справа в суді розглядається. Далі стосовно... Одного спіймали. Не втікав. Стосовно колишнього голови СБУ Якименка, його заступника Тоцького, керівництво Київської міліції, це Коряк, Мазан, їхній заступник Фечук, керівник полку Беркуту Косюк, і вже нижче пішли. Всім їм оголошена підозра, і 15 квітня, тобто за місяць, може статися так, що вони вже не будуть потрапляти, да, під дії цього закону? Під процедуру застосування спеціального заочного судочинства саме як підстава перебування в розшуку 6 місяців, так, не будуть. Але загалом під процедуру заочного вони можуть підпадати, якщо Інтерпол оголосить їх в міжнародний розшук. Але якщо ж він їх з 2014-го не оголосив, то де гарантія, що зараз оголосять? Не те, що не оголосив, а написали про те, що вони не оголосять, тому що вбачають ознаки політичних переслідувань зі сторони України саме по подіях протестних акцій. Тобто все, що пов'язано з протидією протестним акціям і притягнення до відповідальності високопосадовців, Інтерпол вбачає тут певні політичні моменти і відмовляє оголошувати міжнародний розшук. Водночас розшукуваних, підозрюваних з числа тітушок, все ж таки Інтерпол погоджується оголошувати в розшук, пов'язані з цими подіями на Майдані. Тобто такий підхід. Але ж такі тітушки, вони не дуже важливі. То ви знаєте, що громадськість вимагає возмездя так, організаторам, да? Зокрема Януковичу та його поплічникам найближчим. Да? Ви розслідуєте по Януковичу 2 провадження, правильно? Перше – протидія протестним акціям, друге – створення злочинної організації. Ну, вони і пов'язані між собою, тому що ми говоримо, що протидія відбувалася саме організованою злочинною організацією, здійснювалася протидія протестним акціям і організація вчинення інших тяжких злочинів. Тобто, фактично, можна говорити і про 2 справи, але фактично це єдине ціле. Тобто прояв дії злочинної організації саме стосовно протестних акцій. Крім того, в нас ще один епізод, саме підозра отримання під виглядом авторської винагороди хабаря. Інкримінується відомі виплата йому в якості... За книги. За книги. Да, так. Я хотіла ще, знаєш, уточнити, раз уж ми до Януковича перекинулися, да, головний піар-проект генпрокурора Луценка, велика справа Януковича, яка мала бути передана за його заявами до суду до кінця минулого року, досі не передано розслідування, я так розумію, по ній проводите ви, на якій не ви проводите? Ні, як такої великої справи на сьогодні немає. Епізоди, що стосуються колишнього президента, окремі епізоди розкидані між декількома підрозділами. І, відповідно, розслідування здійснюється окремо кожного епізоду. І, на мою думку, в цьому теж є певні недоліки розслідування, тому що відсутній єдиний координаційний центр розслідування злочинів як колишнього президента, які інкримінуються колишньому президенту, так і іншим високопосадовцям, тому що дійсно за результатами розслідування ми бачимо, що вони не самостійно вчиняли ті дії, які їм інкримінуються, а це була спільна, скоординована діяльність. А хто має організувати координацію цих епізодів? До певного періоду часу ми здійснювали таку координацію, не те, що координацію, ми зараз забезпечили розслідування злочинів під час Майдану та ряду економічних. Ви це хто? Департамент спеціальних розслідувань. Раніше воно було управління спеціальних розслідувань, зараз департамент. Хоча, знову ж, і на етапі того частина проваджень перебувала в головному слідчому управлінні, зокрема справа і Курченка, по Конституційному суду, по Олександру Януковичу, ряд інших проваджень. Ми неодноразово ставили питання, щоб або передати нам ці провадження, або дозволити, скажімо, впливати на хід їх розслідувань. Нам цьому було відмовлено. На сьогоднішній день... Хто вам відмовив? Заступник генерального прокурора, який курує безпосередньо слідство. І саме він має організувати координацію зараз? На сьогоднішній день, тобто, якщо приймається рішення, має бути
якийсь підрозділ, до якого сходиться вся інформація, і який, виходячи з цієї інформації, має визначати подальше розслідування. Тому що може бути така ситуація, що слідчі 2, 3, 4 рази можуть проводити одні й ті самі слідчі дії. Або якийсь один підрозділ отримує інформацію, яка потрібна для розслідування інших проваджень. І інший підрозділ буде тратити місяці для того, щоб її отримати, а вона вже є в іншому. І це знову ж таки впливає і на строки, і на якість розслідування, і не веде до швидкого завершення цього провадження. А ідея з приводу великої справи Януковича, вона знову ж таки була в період вересня-жовтня, і на сьогоднішній день вона не реалізується, тому що існують, скажімо, та ж сама проблематика Кримінально-процесуального кодексу, яка не дозволяє на сьогоднішній день об'єднувати провадження в одне, тому що фактично після об'єднання цих проваджень будуть втрачені, об'єднуються, сплюсуються строки слідства, а строк слідства у нас лише 1 рік з моменту повідомлення про підозру. Як тільки вони об'єднаються, вони можуть, ці строки слідства, бути завершені. Про те, про що ви зараз говорите, воно враховано в новій редакції, в нових змінах? Так, слід тут дійсно розділяти зміни, які пропонуються Верховній Раді. Частина це стосується процедури заочного судочинства. Суттєво воно фактично не змінює і не вирішує тих проблем, які є. Частина стосується удосконалення інших статей Кримінально-процесуального кодексу, зокрема, які регулюють процедуру продовження строків розслідування. В цій частині, в принципі, я погоджуюсь, що треба вносити зміни, тому що на сьогоднішній день строк розслідування з моменту повідомлення про підозру 1 рік. Скільки вам треба? І ще слід зазначити, що в цей рік входить строк ознайомлення адвокатів і підозрюваного із матеріалами провадження. Добре, скільки потрібно, на вашу думку? Потрібно стільки, щоб зібрати достатню кількість доказів, які... Не обмежувати, так? Не обмежувати. Тобто, і так, як... 3, 5, 10 років, скільки б не було. І воно раніше так було. І на сьогоднішній день, знову ж таки, наші слідчі їздили в Литву, щоб знайомитись з досвідом роботи, розслідування подій 91-го року біля вежі, і вони задавали ці ж питання литовцям з приводу в них строків слідства. В них немає обмежень, але після 12 місяців підозрюваний може звернутися до суду із клопотанням про закриття провадження, так як воно не розслідується правоохоронними органами. І, відповідно, суд може прийняти, якщо вивчить матеріали і бачить, що 2, 3, 5, півроку вже справа не розслідується, то, відповідно, держава втратила до неї інтерес, для чого порушувати права підозрюваного. І такий може бути закритий. Для чого нам обмежувати ці строки, якщо ми говоримо в першу чергу про захист прав потерпілого, так? Який не отримав сатисфакції, і тільки через те, що, можливо, десь якісь правоохоронні органи погано спрацювали, справа закриється, і вже він її не отримає. Виключно з формальних підстав, тому що закінчились строки слідства. Просто якщо ми хочемо розказати про це по телевізору, то можемо обмежити сроки 1 роком. Да? Якщо ми хочемо досягти результату, я так розумію, то треба не обмежувати, правильно? Ви розумієте, що цей КПК, якщо брати обмеження строків слідства, вони наче як хтось умисно продумав, що він може застосовуватись до кримінальних проваджень невеличких, тобто якихось одноепізодних, крадіжок і так далі. В цьому випадку строків слідства хватає. Якщо ж ми говоримо про великі багатоепізодні провадження, то практично нереально по ньому закінчити строки слідства, та не то, що нереально, неможливо закінчити у визначений термін. Тому що, знову ж таки, повторюсь, що в строки слідства входять строки ознайомлення. Відповідно, у складній справі слідчий, наприклад, збере 500 томів. І якщо рахувати практику, що для ознайомлення треба 1 день захиснику і підозрюваному, то вже фактично після початку розслідування вже треба оголошувати про закінчення і давати матеріали для ознайомлення. Тобто немає можливості навіть починати це розслідування. І це абсурд, тому що має бути кримінальний процес, має забезпечити можливість відновити права того ж самого потерпілого від завданої злочином шкоди. Одним з яких є притягнення до відповідальності підозрюваної, встановлення відшкодування збитків. Про потерпілих. Критики закону говорять, що в цій редакції він може зачепити інтереси малого бізнесу або пересічних громадян. Генпрокуратура, яка виступає за цей закон, наводить аргументи, що бізнес або пересічні громадяни
мають напружитися, якщо вони підозрюються по наступних статтях: насильницька зміна влади, держзрада, посягання на життя громадського державного діяча, диверсія, шпигунство, тобто важкі статті. А створення злочинного груповання? Створення злочинного створення злочинного організації. груповання легко будь-який бізнес підвести, хіба ні? Ну, зареєструвати, звичайно, можна будь-яке провадження, можна допускати такі зловживання. Тобто, звичайно, що зібрати докази, які потрібні для повідомлення про підозру, тут вже, звичайно, є проблематика. Але все залежить від безпосередньо тих осіб, які здійснюють розслідування, наскільки вони хочуть і дотримуються закон. Просто ми, коли читали, ми приміряли на себе наші всі статті. От шпигунстві, геноциді нас навряд чи можна звинуватити. От є тут така стаття посягання на життя представника іноземної держави. Тобто приїжджаю, ми, наприклад, в Брюссель. Значить, бачу, Про себе, да. приїжджаю я в Брюссель. Значить, бачу Путіна. Захочу я кинуть нього тапком, як журналіст кинув колись тапком Саддама Хусейна. А це ж посягання на життя державного діяча. Мене ж посадите за це? Ні, не посягання, тому що це не створює загрози для його життя. Тобто має бути реальною загрозою. А більше ніж тапком це вже певне посягання. З металевим каблуком, то може тоді. Я хотіла спитати, якщо шпільку не брати, так? У мене запитання таке. Окрім необмеження строку розслідування, що ще вам не вистачає в цьому кримінально-процесуальному кодексі? Там є велика кількість протиріч, які практично на кожному кроці виникають. І, зокрема, з приводу і затримання підозрюваного без рішення суду. Можливо, я на себе теж вал критики отримаю, але на сьогоднішній Ви хочете затримувати підозрюваних без рішення суду? В передбачених підставах, коли є зібрані дані, які свідчать, що людина може втекти. Тому що на сьогоднішній день таке право, на сьогоднішній день є можливість затримувати лише під час вчинення злочину або безпосередньо після вчинення злочину. А можливість затримувати, коли є чіткі підстави, що людина може втекти, надали у справах, які підслідні НАБУ. Тобто корупційних справах. Але при цьому законодавець не вважає, що у справах, де інкримінуються вбивства, зґвалтування при обтяжуючих обставинах, що в таких випадках можна затримувати. Тобто ви хочете таких прав саме як НАБУ? Ні, в цій частині я не хочу для себе. Я говорю загалом, як має бути у кримінальному провадженні. Для всіх злочинів ви хочете це? Для тяжких та особливо тяжких злочинів. Так, де дійсно доведено. Що ми вже зговорили? Професор, трошки перерву на тему законопроекту про заочне засудження. У нас на прямому зв'язку по скайпу журналіст Євген Будорацький. І ми обговоримо з ним очне засудження. Сьогодні апеляційний суд виніс Соломонове рішення по голові ДФС Роману Насірову. Євгене, чуєш нас? Добрий вечір. Чую, добрий вечір. Привіт. Правильно я розумію, чи правильно я розумію, що це рішення було Соломонове? Тобто суд залишив апеляційний в силі рішення суду першої інстанції, в той час, коли спеціальна антикорупційна прокуратура вимагала збільшити Насірову заставу, а адвокати вимагали зменшити заставу і випустити Насірова, а все залишилося як було. Ну, власне, все залишилося як було, і одна і друга сторона трошки невдоволені цим рішенням, тому що вони відстоюють позицію, що просто-напросто не прийняв жодного. Насправді, просто-напросто вмив руку. Залишив в силі рішення першої інстанції. Погано чую тебе, не дьоргайся, звук переривається. Значить, зрозуміло, що всі хотіли більшого, отримали, що отримали. Ти був у суді до моменту вивезення Насірова, ти відстежив, ти його супроводив до СІЗО. Так, там не те, щоб до СІЗО супроводили, але точно супроводили до автозаку. Його супроводжувало багато активістів, які хотіли бачити саме процес того, як він повертається в СІЗО. Доволі активно себе поводили певні антикорупційні сили, які супроводжують цей процес з самого початку. Доволі активно? Це як вони доволі активно? Вони закидали чим-небудь машину? Ну, я так зрозумів, намагались навіть чи то НАБУ, чи то там представники СІЗО, які його припроваджували туди, намагались якось приховати, в якій саме, навіть двома машинами з різних виходів
під'їжджали, тому саме яким чином виїхав Насіров, там не зовсім було зрозуміло. Це якщо про саме такі фізичні його пересування. А скажи, що він там виздоровів остаточно, я дивлюсь, уже успішною Я так людиною. зрозумів, лікарі в СІЗО набагато краще, ніж Феофаній. Я не знаю, чому з держбюджету саме їм платить Феофаній такі гроші, бо в СІЗО, судячи з вигляду пана Насірова, в нього досить якось на благо здоров'я пішло в ці декілька днів перебування в СІЗО його. Тому сьогодні він був вже не було його легендарної ковдри, вже не було його такого трохи потрьопаного вигляду. Сьогодні він був, як подобає інвестиційному банкіру, яким він є, і був при параді, при костюмчику доволі недешевому, як підмітили колеги, які розбираються в цій темі. І намагався відстоювати свою позицію. Знову багато, як в Солом'янському суді, говорив про Укргазвидобування, згадував Укрнафту і великі підприємства. Насправді, спостерігачі так і не зрозуміли, чому знову така кількість адвокатів, враховуючи, що сьогодні сам пан Насіров насправді виглядав доволі, скажімо так, Переконливим? впевнено. Обізнаним. І про що говорили адвокати? Адвокати згадували такі речі, які в судах по грошовим питанням до представника влади виглядало доволі смішно. Тобто вони його порівнювали з Ісусом Христом, згадували гладіаторські бої під час давнього Риму, згадували 37-й рік. А він що, в СІЗО по воді ходив чи що? Що? Чому порівнювали з Ісусом Христом? Він по воді в СІЗО ходив? Ні, згадували з Ісусом Христом, що його теж розіп'яли, згадуючи, що в Солом'янському суді приходили активісти, не випускали його з суду, і тому вони згадували, що говорили, що звинуватили його і не дотримувались презумпції невиновності. Євгене, у мене таке питання, чи вдалося самим журналістам сьогодні дістатися до Романа Насірова, чи спілкувався він з тим, що сказав журналістам? Вдалося дістати журналістам до пана Насірова вже після засідання суду. Він дав такий собі спонтанний брифінг невеличкий, ніхто йому в цьому не перешкоджав. Він говорив, що фізично у нього грошей немає, щоб платити заставу він, як я зрозумів, поки що немає чим. Напевно, ще не зібрались потрібні гроші. Просити когось з друзів, він каже, поза його словами, що він не буде. Адвокати наполягають на тому, щоб якомога швидше передали справу до суду, щоб розглядали її по суті. Це одна лінія захисту. Друга лінія захисту, що вони будуть подавати до Європейського суду з прав людини за тортури і впирати на те, що з ним поводилися антигуманно. А про які тортури йдеться мова, чи казали про це? Йдеться мова про те, як його забирали з Феофанії, яким чином він був в суді. І тут знову згадувалися активісти, тиск суспільства, який, на їхню думку, був необґрунтований. І поводження з ним і перебування його після 72 годин в суді, що це є, на їхню думку, антигуманно, тому вони будуть звертатися до Європейського суду з прав людини. Жень, у мене ще до тебе таке запитання. А що говорять інсайдери, я маю на увазі, як ти думаєш, як ти перечуваєш, чи готовий Насіров співпрацювати зі слідством? Адже це дуже важливе питання. Сьогодні активісти кричали, да, Рома, здавай всіх. Якщо він співпрацюватиме зі слідством НАБУ і здасть своїх кураторів по схемах, на яких він сидів, це може завдати великого, скажімо, як мінімум морального болю, в принципі, усьому керівництву держави. То що кажуть? З огляду на першу реакцію, що перша реакція на Банковій була така досить несподівана. Тобто вони очікували, вони знали, що Насірова довго ведуть в НАБУ, на відміну від тієї інформації, яка поступала доволі часто, що вони не знали. Вони знали, що НАБУ його веде. Проте все-таки вони думали, що вони його не будуть закривати, як
як говорять співбесідники на Банковій. Але коли це сталося, вони трошки були збентежені. Однак буквально на другий-третій день вони вже виробили стратегію захисту, яка полягала в тому, щоб Роман Насіров нічого не говорив, а йому будуть, скажімо так, негласно допомагати. Враховуючи, що перший суд закінчився суспільним розголосом, то на першому етапі допомоги не сталося, не склалось. Друга історія, вже тут в апеляційному поговорювали, що будуть вже думати про те, щоб зменшити заставу, щоб його випустити не до домашнього арешту, а саме просто для зменшення застави, щоб він міг її оплатити фізично. Однак зупинилися все ж на тому, що суспільний розголос все ще не стих, тому будуть тягнути так само, про що говорять адвокати, намагатимуться цю Санта-Барбару, нашу суддівську, довести до, скажімо, до тягомотини такої, щоб народ трошки підзабув, а тоді вже будуть вирішувати, скажімо так, по ситуації, як допомогти йому звідтам вийти. Судячи з поведінки пана Насірова, то і з тої реакції, яка була саме на ці заклики здати Петра, як кричали активісти, поки що не показує його реакція на те, що він буде здавати когось з влади. Здавати Петра він не готовий. Добре, дякую, Євгене, за інформацію. У нас скайпом був Євген Будорацький, кореспондент видання «Реаліст». А ми повертаємося до заочного. Підсумуємо про те, що він нам розповів про те, що суд, апеляційний суд залишив в силі рішення суду першої інстанції про те, що керівник Державної фіскальної служби Роман Насіров або сидітиме СІЗО, або може вийти лише під заставу у 100 мільйонів гривень. Заздрите, Сергію, Насіров в суді, а Янукович і всі ваші пацієнти потікали. Не всі. Частина втекло, частина, в принципі, є. От як кажете про лекаря, да? Лекаря, той же самий завершено розслідування, обвинувальний акт в суді стосовно колишнього міністра юстиції Лавриновича, для підозрою у розтраті 8,5 мільйонів гривень. В місті Києві, наскільки відомо. Так в суді завершено, і тепер передається в суд. Вже передано влітку, передано обвинувальний акт до суду. Тобто, слухається. Ви просто не відстежували. Процес іде судовий? Він ходить на Лавринович, ходить на... Воно, як і у таких провадженнях, так і по більшості справ щодо Майдану, тобто у нас дуже складно йдуть судові процеси, тобто вони тільки для того, щоб розпочався судовий процес, тобто не з етапу підготовчого засідання йдуть роки. Тобто, якщо беремо для прикладу справу по законам 16 січня, де підозрюється Єфремов і ще двох народних депутатів, то справа направлена до суду в вересні 2015 року. До сьогоднішнього дня ще не відбулося жодного засідання по суті розгляду. Тобто... А що так? Ну, тобто, із цих, я так розумію, лише Єфремов в СІЗО. І то він по сепаратизму сидить. А чого так? Ну, вам якісь відписки шлють, чому не розпочинається засідання? Ну, різні. Є практика повернення обвинувальних актів назад, так само, як було і по Єфремову, за обвинуваченням Єфремова. Тобто апеляційний суд повертає назад. Вже буде розглядати інший суддя. Тобто є підстави говорити, підозрювати, що суддя, який відправив, безпідставно, просто не хотів розглядати. На це тратиться 3-4 місяці. Потім є просто самовідводи, потім зміна підсудності, потім нетривале призначення засідань, хвороби адвокатів, суддів і так далі. І все це відбувається, да? Хвороби адвокатів, суддів, всі хворіють, Лавринович нікуди не тікає. Не тікає. Не тікає. Тобто ви не хочете його садити в СІЗО, да? Чому? Ми ставили це питання. Суд обрав інший запобіжний захід. Це ще було там рік назад. Особисте зобов'язання, якщо не помиляюся. Це може він впевнений, що у вас доказів немає, тому так спокійно і сидить? Тут. Ну, він бачив ті докази. Тобто, звичайно, хай суд вирішить. Ми вважаємо, що їх достатньо для того, щоб визнавати людину винною, але суд має оцінити їх, виходячи з аргументів захисту, з аргументів обвинувачення. Але сторона захисту Лавриновича не затягує процес. Вони ознайомилися з матеріалами справи, все нормально? Так. В якому суді справа? Зайти хочеш? Скажу, я вам не пам'ятаю. От я лише здивований. Я лише зараз на ефірі дізнався, що частина справ розслідувана і передано Генпрокуратурою до суду. Тобто... А ми повідомляємо постійно на своєму сайті. Тому цікаво, в якому ж суді хворіють судді, прокурори, адвокати? Фактично, я маю на увазі всі справи Майдану. Я не готовий саме сказати в цій справі, як воно, Добре. скажімо... В якому суді самі хворі судді, скажіть нам?
ну, не хворі, а найбільш не бажаючи розглядати, це Деснянський суд. Там практично всім складом самовідводи взяли з приводу розгляду справи по обвинуваченню одного з командирів Беркуту по подіям 18 лютого. Тобто один за одним вони виявили, що їхні інтереси не співпадають з інтересами правосуддя. Тобто щось їм заважає розглядати. Що, на ваш погляд, відчуваєте, що їм заважає? Я не можу, не маючи чітких доказів. Я не зараз хочу, щоб вони як слідчі Генпрокуратури. Такі, як є через окремих там третіх там людей доходять слухи, що начебто такі є висловлювання, що зараз нас таскають так за справи Майдану, де ми там судді арештовували майданівців або ж автомайданівців позбавляли прав. І тому ми боїмося, щоб нас потім Не затаскали за це. За справи беркутівців. Ну да, вже. Повністю політично заангажована судова система. Особисто мені це не казали, але наче так і є. До вашого головного пацієнта Януковича повернемося. Військова прокуратура, яка веде по ньому провадження по держзраді, не може допитати Януковича на території Росії, тому що отримала від Росії інформацію про те, що Янукович не отримував повістки. А повістки він не отримував, тому що українська прокуратура військова надіслала її на неправильну адресу. Адресу, на яку надіслала повістку, була у складському приміщенні. Звичайно, що неправдиву адресу надала Росія. Власне, тому Янукович повістки не отримав. Він не може бути допитаний навіть на території Росії на даний момент по справі по держзраді. Ви на правильні адреси надсилали повістки у своїх провадженнях? Перше, що адресу до компетентних органів Російської Федерації надавали спочатку захисники, тому що Генеральна прокуратура Росії впродовж майже 2 років просто не відповідала на міжнародно-правові клопотання. Тобто вони заявляли, що він в Ростові, там на вулиці, якщо не помиляюсь, Єрьомінка, перебуває чи проживає. Це перше. Тобто саме зі сторони захисту надавалася адреса. Друге, що ця адреса була вже підтверджена офіційно після надходження документів по допиту Януковича в якості свідка під час розгляду справи стосовно беркутівців, яким інкримінується вбивство 20 лютого. Тобто судом ростовським було підтверджено, що саме за тією адресою, яка надана захисниками, і проживає колишній президент. Знову ж таки, за якими адресами направлялися повістки, мені невідомо, але я думаю, що без сумніву, що саме за цими, які надавалися захистом. У вас є підтвердження від Російської Федерації про дозвіл на допит Януковича в Росії вашими слідчими? Ні, на сьогоднішній день немає. І вони навіть відповіді нам давали такі, які прямо не вказували, що він перебуває на території Російської Федерації. Тобто ми шлемо запит про те, що затримайте його для наступної екстрадиції. Вони відповідають, ваш запит не може бути виконаний, виходячи там з пункту 3 статті такої-то конвенції. Догадайся, тобто він є у вас, чи він заїжджає час від часу до вас. Потім ми писали теж, що давайте нам необхідно допитати його, перевірити, як він заїхав, чи отримав він притулок, чи отримав він громадянство, де він точно проживає, проведіть ряд слідчих дій. Відповідь теж приходить, що ми не можемо виконати ваше клопотання, виходячи з пункту такої-то конвенції. Тобто знову ж догадайся, чи є він у вас, чи немає. По скайпу допитували. Але вже коли прийшли матеріали провадження після допиту, матеріали слідчої дії після допиту в Ростовському суді, то відповідно вже якби підтверджена адреса про проживання в Ростові. Свідчих своїх туди пошлете, да? В Москву? Поки ми готуємо, завершили підготовку цих клопотання про допит, копіювання всіх матеріалів, тобто направимо. Тому що сам спосіб виконання доручення визначає, в принципі, по міжнародному праву інша сторона. Тобто є 3 варіанти. Перший – вони самі допитують, друге – слідчими запитуючої сторони, третє – по відеоконференції. Ви за що виступаєте? За який варіант? Що наші слідчі допитають. А що вони поганого зробили? В Москву їх відправляєте, ваші слідчі? Визначимося. Повертаючись до законопроекту про, скажімо, заочне засудження, чого ще не вистачає вам? Ми про строки, необмеження строків говорили, про можливість затримувати без санкцій суду. Це загальні проблематика кримінального процесу. Що ще?
Ну, тут слід зазначити загально, тобто і в тему того, що ви вказували на те, що боїтеся, що може бути застосований стосовно кожного з вас, з нас і так далі закон. Це основна якби проблематика. Тобто, що закон має бути прописаний таким чином, щоб будь-яка людина не боялася з того, що його незаконно, без його волі, без його відома притягнуть чи засудять. То загальне правило, яке передбачене і рядом конвенцій європейських, ООН, передбачає, що підозрюваний має знати, в чому підозрюється, має мати право на захисника, має право викладати свою позицію по захисту та ряд інших моментів. І, відповідно, процедура заочно – це виключення із загальних правил. Але при цьому практика Європейського суду говорить про те, що держава має зробити таку кількість, скажімо, необхідних заходів, які вказують, що вона зробила все, що могла, для того, щоб виконати оці, що мною названі попередні умови. І лише після того можна розраховувати, що цей вирок буде легітимізований, скажімо, Європейським судом. Саме оці моменти на сьогоднішній день, вони недостатньо відображені в діючому законі про заочне судочинство. І вони мають бути якраз в змінах в закон, мають бути зреалізовані. А саме головне, що має бути записано право особи на повторний судовий розгляд у випадку після його заочного засудження, якщо він з'явиться і наведе аргументи, що він або не знав про цей процес, або з об'єктивних причин не міг в ньому взяти участь. Тривала відпустка була в нього, наприклад. Років 3. Це є якби одна із основополагаючих гарантій підозрюваного прав, і без неї, якщо вона не буде в нинішньому кримінально-процесуальному кодексі відображена, то шансів, що цей вирок буде, скажімо, не скасований Європейським судом, немає. Пане Сергію, скільки ви років працюєте в структурі прокуратури? Прокуратури з липня 95-го року. Тобто понад 20 років. От, виходячи з вашого 22-річного досвіду, оці резонансні справи, по яких йде Янукович, Азаров, Захарченко та решта, вони розвалюються чи ні? Ці справи? Ну, ми, якщо бачимо історію України, то Розвалюються чи ні? мало які доходять до вироку. Тобто, Ці справи розвалюються. ну, Можете це сказати? Ні, як до цього розвалювались в більшості своїй. Тобто це якісь одиниці, які були засуджені, саме що стосується високопосадовців. А чому я запитую? Ви зараз протягом ефіру сказали не лише про проблеми законодавства, а про те, що навіть нема координації по окремих епізодах по одних і тих же людях. І ми знову згадуємо, це і Янукович, Азаров, Захарченко і так далі по списку. Да? Не тільки закони потрібні, а координація в одній і тій ж самій структурі, яка називається Генеральна прокуратура. Тому саме я четверте запитую, ці справи розвалюються чи ні? Тобто ці справи на сьогоднішній день чи розвалюються? Тобто, ну, я однозначно можу сказати, що ті провадження, які розслідуються нашим департаментом, жодних кроків на те, щоб розвалювати, не приймається. Ми навпаки робимо все можливе від нас в тих рамках повноважень, в рамках того штату, який у нас є, для того, щоб зібрати достатньо доказів для направлення справи до суду. А який Але штат те, що у вас однозначно, є після... що? А який штат у вас є після реорганізації? У вас же забрали половину справ економічних Да, проваджень. 42 слідчих і 22 прокурори. Було 77 слідчих і понад 40 прокурорів. Ремарка, продовжуйте. Так. А якщо говорити про інші провадження, то та ситуація, що вони розслідуються різними підрозділами, вона однозначно не йде на користь цим провадженням. Те, що відсутній єдиний координуючий центр, вона однозначно шкодить розслідуванню. Єдине, що як вони розслідуються, до яких вони результатів йдуть, я сказати не можу, тому що я не бачу безпосередньо. А ви з генпрокурором Луценком говорили про цей центр координаційний? Ну, звичайно. І що? Вам відповіли? А віз і нині там. Тобто, а яка відповідь у Юрія Луценка? Була. Візи нині там ми бачимо. Так. А відповідь можна почути? Якщо брати, це ж самий аргумент був і в рапорті про, коли нас, скажімо, переполовинили, то ми писали, я писав рапорт на Генерального про те, що є велика проблема і шкода для розслідувань, як справ Майдану, так і справ високопосадовців, в тому числі ставив питання, що важливо, щоб був такий координаційний, як мінімум 10 слідчих і 5 Так ви, по-моєму, почули, що ви сказали. Так, і відповідь мені
цього приводу не на ній було на цій доповідній записці було просто резолюція про те, що будуть додавлені посади тоді, коли новостворене управління з розслідування злочинів, вчинених злочинними організаціями, завершить свої розслідування. А новостворене управління щось розслідує? Зараз? Розслідує. Я щось не бачу просто інформації про її У діяльність. нас до них передали справи практично завершені нами по Межигір'ю, по Сухолуччю, тобто потім вони завершили розслідування по Єфремову, там, де у сепаратизмі підозра. Також за підозру, чи ні, що стосується неправомірних дій проти митрополита, вони розслідують, і там ще стосовно Іванющенка, провадження стосовно Захарченка. Іванющенко не розслідували, да. Ага. Верховний суд Ви маєте закрив. на увазі ту справу, яку Верховний суд закрив, да, по Іванющенку? Він не закрив ту справу. А що він Неправильно. зробив? Десь рік назад приблизно той же самий суддя, який арештовував, точніше приймав рішення про запобіжний захід щодо Насірова, він виніс ухвалу, якою зобов'язав Генеральну прокуратуру закрити провадження щодо Іванющенка. Прокуратура оскаржила це рішення, і воно довго ходило між апеляційним судом, Вищим спеціалізованим судом. Вищий спеціалізований суд прийняв 2 протилежних рішення, і тоді звернулись до Верховного суду, що все ж таки ми з приводу того, чи можна оскаржити постанову Солом'янського суду, яку апеляційний відмовляв в оскарженні. Верховний суд сказав, що не можна оскаржувати ухвалу Солом'янського суду, якою він зобов'язав закрити ці провадження. Так справа по Іванющенку Але закрита? справа не закрита. За фактом винесення цього рішення було зареєстровано провадження про винесення з відомо неправосудного рішення за цим фактом. Тому що не може суд виносити рішення, якими втручається в безпосереднє розслідування, зокрема, зобов'язувати закривати провадження. Сергій Горбатюк, керівник департаменту. Спецрозслідувань Генпрокуратури. Говорили про законопроект, який має чи не має ухвалити Верховна Рада України цього тижня про заочне засудження, тому що якщо цей закон не буде ухвалений, 15 квітня спливає термін дії чинного закону, який дозволяв заочно засуджувати, зокрема, цих високопосадовців, як Янукович, Азаров, Клюв, які зараз перебувають поза межами країни і яких неможливо просто притягнути до відповідальності зараз і розслідувати справу за їхньої наявності. За 5 хвилин ми повертаємося, і тема наступна. Наступна тема – громадські організації на фоні конфлікту, який відбувся минулого тижня на засіданні Громадської ради при Міноборони. Дочекайтеся.